На відкриття меморіальної композиції біля обласного військомату зібрались рідні загиблих на сході бійців, військові та духовенство. Священники святили дзвін пам'яті та провели панахиду. Далі полеглих захисників Хмельниччини вшанували поіменно. Драчук Валентин Вікторович, Бойко Петро Леонідович. До присутніх звернулась мати одного з кіборгів, які 242 дні утримували Донецький аеропорт, старшого лейтенанта Івана Зубкова. Я хочу щиросердечно подякувати всім, хто долучився до створення дзвону пам'яті про наших загиблих воїнів Хмельниччини. Майбутні покоління будуть приходити до дзвону і згадувати про подвиг наших синів, які віддали найдорожче, що в них було, своє життя. Ще раз всім низько кланяюся і дякую. Слава Україні! Героям слава! Вічна слава героям! Військовим салютом і покладанням квітів вшанувала пам'ять полеглих захисників Подолян. Моєму синові було лише 21. Я вважаю, що він пам'яті потрібен, щоб люди пам'ятали. Пройдуть роки, і це майбутнє покоління мають знати, що гинули на цій страшній війні молоді такі хлопці. Дзвін пам'яті – це данина тим, хто віддав своє життя за незалежність, каже координаторка Центру допомоги учасникам АТО ООС Наталя Дзекар. На Хмельниччині дзвін пам'яті єдиний, його немає більше ніде, а дзвін пам'яті буде лунати саме в той день, коли був загиблий із Хмельниччини. Їх на сьогодні підписано в книзі пам'яті 175, але, як сказав військовий комісар, дуже по багатьом йде розслідування і книжка буде ще поповнюватися, на жаль. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.